Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Бойкот чемпіонату світу. Збірна ухвалила радикальне рішення. Ребров покидає національну команду. Шахтар відкрито пішов проти ФІФА. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Ігор Суркіс поставив ультиматум колишньому функціонеру «Динамо Київ». Артем Кравець, колишній радник президента «Динамо» Ігоря Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу, прокоментував ситуацію, яка склалася навколо підписання захисника Брайана Себальоса. Цитуємо Кравця. «Була така фраза, яка мене остаточно добила і прибила. Фраза була почута мною і Женєю Хачеріді. А коли ви повернете гроші з Себальоса? В мене тоді очі були дуже великими. Виходить, що це моя провина і Жені, що він не заграв в «Динамо», підсумував Кравець логіку президента «Динамо». Тобто, за проїзд усяких Перісів, Клейтонів, Рам'єресів та інших відповідальність ніхто не несе з динамівських так званих сердець. А от за проїзд Себальоса Кравець повинен відповідати особисто. Це подвійні стандарти від Суркіса, Буряка, Заварова та компанії усіх інших людей похилого віку, які тримаються за посади в «Динамо». І насправді, навіть на фоні зятя Суркіса Біловара та постійно травмованого Попова, Себальос виглядав досить непогано. І тут же питання до Шовковського та до тренерського штабу. Чому він так багато травмувався та чому його не ставили в склад, коли він був доступний? Хоча, враховуючи, як головний тренер тримається за свою посаду, то зрозуміло, що він просто, скоріш за все, виконує указівки з верхушки клубу. Друзі, якщо вважаєте, що «Динамо» необхідне нове керівництво, то поставте лайк цьому відео. Сергій Ребров може залишити збірну України з футболу. Головний тренер збірної України Сергій Ребров може продовжити кар'єру в чемпіонаті Греції, повідомляє видання SDNA. За даними джерела, 51-річний фахівець є головним кандидатом на посаду тренера Панатінайкоса. Грецький клуб розпочав пошуки нового тренера після звільнення Руї Віторії. Наразі Христос Контіс виконує обов'язки головного тренера. Повідомляється, що перші контакти між греками та Ребровом вже відбулися. Відзначимо, що Ребров має чинний контракт зі збірною до червня 26-го року, але може покинути команду вже в жовтні, у випадку дострокової втрати шансів виходу на чемпіонат світу. Реброва треба негайно позбутися з посту тренера команди. Лише так у нас є хоча б примарні шанси зачепитися за плей-офф. Цей тренер довів, що він повний нуль у національній збірній. Можливо, в клубі в нього все вдасться краще. Можливо, він не тренер збірних, але це вже покаже час. Зараз в нашій асоціації на чолі з Шевченко треба просто ухвалити це важке, але таке потрібне рішення для українського футболу та відправити Реброва у відставку. Друзі, якщо погоджуєтесь, що Ребров має піти зі збірної України, то поставте лайк цьому відео. Збірна України опустилася на 28 місце у рейтингу FIFA. FIFA оновила рейтинг національних збірних. В оновленому заліку збірна України втратила 2 позиції та опустилася з 26-го на 28 місце. Нагадаємо, що в останніх 2 матчах команда програла Франції та зіграла з нічию з Азербайджаном. Очолила список Іспанія, яка обійшла Аргентину. Друге місце посідає Франція. Також у топ-10 піднялася Італія. Цей рейтинг – це відображення туди, куди катиться нинішня команда Реброва. А враховуючи, що ми навряд чи зуміємо пройти навіть Ісландію, то на нас чекає ще більш глибоке падіння в рейтингу. Скоро ми будемо в 3-му чи 4-му кошику, і про чемпіонати світу та Європи можна буде забути. Дякуємо Сергію Станіславовичу за це унікальне досягнення. Поринь у світ футболу разом з Favbet. Шахтар не відпустив гравців на чемпіонат світу. Вінгер Лукас Фрейра, центральний півзахисник Ізака Сілва та нападник Лука Мерелес з Шахтаря не потрапили до складу збірної Бразилії Ю-20 на чемпіонат світу з футболу Ю-20. Раніше ці футболісти готувалися з командою до чемпіонату світу та були провідними футболістами Бразилії. Відзначимо, що турнір відбудеться 27 вересня по 19 жовтня у дати FIFA, а тому гірники вирішили залишити футболістів у своєму розташуванні. Нагадаємо, що у FIFA та Шахтаря є великий конфлікт. Генеральний директор гірників Сергій Палкін вважає, що FIFA працює проти українського футболу та персонально Шахтаря. Адже через анекс FIFA про розрив контракту гравців Шахтар втратив близько 100 мільйонів євро.
Рішення Шахтаря в цій ситуації цілком логічне. У гірників важкі матчі в УПЛ та Лізі конференцій, а тому навіщо відпускати бразильців, які можуть допомогти Турану та компанії в цьому матчі, цілком незрозуміло. Тоді Шахтар взагалі залишиться без лавки запасних, адже Швед та Назарин це точно не підсилені для команди. Але тут ще треба відмітити, що таким чином Шахтар хоче утерти носа ФІФА за їх рішення щодо Анксу. Головне, щоб це потім не вилізло боком самому клубу. Знаючи, на що може піти ФІФА, то не здивуємося, якщо суддівство в матчах Шахтаря в Єврокубках буде максимально поганим. Зірка збірної України може несподівано поїхати грати до Кріштіану Роналду. За інформацією італійських ЗМІ, взимку український нападник Роми Артем Довбик може змінити клубну прописку. Українця спробує придбати Аль-Насер, який перебуває в пошуку нападника через відхід Джона Дурана. Трансферна вартість Артема може скласти 28 мільйонів євро. Саудити готові виграти конкуренцію за підписання Довбика в клубів АПЛ та Ла Ліги. Нагадаємо, що в Аль-Насрі виступає зірка світового футболу Кріштіану Роналду. Відзначимо, що Довбик цього сезону ні разу не вийшов в основному складі Роми, а Артем поки проводить сезон без результативних дій. Якщо Довбик дійсно поїде до Саудівської Аравії, то це буде закат кар'єри українського суперголеадора. Адже туди зазвичай їдуть лише за грошима, але не для розвитку футбольного таланту. Та й в Аль-Насрі Довбик навряд чи буде основним, адже там є Кріштіану, який навіть у віці 40+, краще за будь-якого гравця чемпіонату. Найкращим рішенням для Довбика був би перехід до АПЛ чи повернення в Ла Лігу, але уж точно не трансфер на Близький Схід. Іспанія готова бойкотувати чемпіонат світу, якщо туди пропустять одну команду. Чинний чемпіон Європи збірна Іспанії може бойкотувати чемпіонат світу з футболу 26-го року в Америці, якщо туди буде допущена команда Ізраїлю. Цю інформацію підтвердив представник Іспанської соціалістичної робочої партії в Конгресі Пачо Лопес. Ми ще не знаємо, які команди та країни братимуть участь у чемпіонаті світу, але спорт не може бути ізольований від того, що зараз відбувається у світі. Особливо, коли мова йде про масові порушення людини зі сторони Ізраїлю. Ми будемо бойкотувати турнір, якщо там буде Ізраїль, сказав Лопес. Шахтар покращив пропозицію щодо нового бразильця. Бронзовий призер минулого сезону УПЛ Шахтар продовжує активно цікавитися послугом 17-річного атакувального півзахисника Греміо Габріеля Мека. За інформацією журналіста Фабіо Варгаса, напередодні бразильський клуб отримав нову пропозицію від гірників щодо Мека. Після невдалих спроб здійснити трансфер Мека за 15 мільйонів, наразі Шахтар дає з футболіста вже 17 мільйонів євро. Трансфер Мека в Шахтар може відбутися не раніше квітня 26-го року, коли футболіст відсвяткує своє повноліття. Екс-півзахисник збірної України знайшов собі новий клуб. Як стало відомо виданню Sport.ua, колишній гравець Динамо і збірної України Роман Безус знайшов собі нову команду. Ним став Анортосіс з Кіпру. Півзахисник підписав контракт до кінця сезону. Це не перший кіпрський клуб у кар'єрі Романа. Протягом 3 років він захищав кольори Амонії. Цілком можливо, що на поле у складі нової команди Безос може вийти найближчої суботи, коли Анортосіс зіграє на виїзді з Ахнасом. Друзі, а у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!